спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Доброго вечора! Цікаво, в яку саме легенду ми сьогодні потрапимо? А може про красунь-розбійниць? О, хіба такі бувають? Думаю, що прийшли ми. Гарно тут, можна наше місто заснувати. Міста ще нема, зате Суми вже стоять. І місто буде стояти. Недарма ми сюди подолали шлях з Київщини. А нове поселення так і назвемо Суми. Суми заснував отаман Герасим Кондратів десь у 1655 році. А через пару років сформував він тут Слобідський козачий полк і очолив його. Сестро Маріє, та що ти робиш? Вже 20-го жениха в'їслала геть. Братчику, та мені воля дорожча від тих багатійських синів. Полюблю когось, вийду заміж, а ні то ні. От самодержавця руського. Около Сум орудують розбойники і грабять московських купців. Прекратіть ето безобразіє. Главаря банди жестоко убіть. Дострибався, голубе? Ану, покажись. Ой, лишенько, це ти? А ти казав, що дівчат-розбійниць не буває. Бідна Марія, що з нею зроблять тепер? На сімейній раді ми вирішили, що ватага розбійників стратимо. А щоб решта боялись розбійничати, його замурують живцем. Видно, цар має на тебе великий вплив. Та хай так, навіть замурована я залишуся вільною. Її замурують у стіну Воскресенської церкви. Як її врятувати? На жаль, легенду змінити не можна. Ні, не зможу я так далі жити. Розберу стіну, випущу її, а потім замурую діру назад. Марія, ти жива? Тікай, поки не пізно. Марія, ти де? Та тут порожньо. От дівка, сама втекла. Замурую я все назад, нехай усі думають, що вона залишилася в стіні. Потемніло, ніякої Марії тут нема. А де ж вихід звідси? Замурували демони. Рятуйтесь! Як добре, що все добре. Хто його знає? Може, ті розбійники були як Робін Гуди? Здається, що бідних вони не грабували. Правді, захоплююча пригода. І тепер я до дівчат буду обережніше ставитись. Бувайте здорові!